І до наболілого питання карантину. За останній час знову росте кількість захворювань. Знову постає питання про послаблення чи посилення обмежувальних заходів, питання роботи дитсадків, віднесення краю до тієї чи іншої зони. Про це все вирішували на засіданні комісії ТЕБ ТНС цієї п'ятниці. Звичайно, що всіх турбує дуже питання з огляду на той коронавірусний стан, в якому ми зараз перебуваємо, щодо можливості відкриття 1 вересня дверей усіх освітніх закладів і можливості безпосередньо піти у школу. В цьому напрямі теж здійснюється відповідна робота. Нам вдалося знизити рівень захворюваності, знизити рівень завантаженості ліжок. На даний момент збільшилась кількість тих людей, які одужали, слава Богу. І та інцидентність, яка існує, вона теж набагато нижча, ніж була ще десь місяць-півтора назад. Я сподіваюся, що до 1 вересня ми витримаємо цей рівень, а то його і поліпшимо. Тому на даний момент говорити про те, що сезон не відбудеться, нема абсолютно жодних причин. Ми сподіваємося, що 1 вересня дітки підуть у школу. Всі навчальні заклади вони будуть керуватися розпорядженням Головного державного санітарного лікаря України номер 42, де передбачені тимчасові рекомендації щодо організації освітнього процесу у наш непростий карантинний період. Тому всі засновники, департамент освіти і науки, облдержадміністрації, відповідні органи управління освітою міста обласного підпорядкування, об'єднаних територіальних громад, вони здійснюватимуть роботу з контролю дотримання цих умов, які передбачені зазначеними методичними рекомендаціями.